Актуальна правда захистила у суді Світлану Савченко. В неї рейдери намагаються відібрати квартиру. Спочатку вони обманним шляхом відібрали у колишнього чоловіка Світлани половину майна і поклали око на іншу частину квадратних метрів. Шахраї відправили до матері двох дітей тітушок, та їх злочинний план не вдалося реалізувати. Світлана Савченко звернулася до поліції та Оболонського суду. Але рейдери, давши хабар судді, виграли у Світлани, яка у пошуках справедливості пішла до апеляції. І знову шахраї дали суд хабаря, тому Світлана покликала актуальну правду. Судді, побачивши, що про їх корупцію стане відомо всій Україні, не стали робити протизаконних дій. Апеляційний суд Києва скасував корупційне рішення Оболонського суду, і Світлана разом з дітьми зможе і далі жити у своїй квартирі. Актуальна правда не дасть рейдерам жодного шансу захоплювати та обкрадати чуже майно.